Шановні колеги, я, по-перше, хочу подякувати організаторам за такий дуже дієвий захід. Дякуємо, дуже дякуємо за запрошення провідних фахівців. Дійсно, захід дуже цікавий і дуже потрібний. Я хочу сьогодні привернути увагу всіх, хто активно займається системою наукової комунікації, системою наукової інформації, привернути увагу до дійсно дуже-дуже серйозної теми, до якості наукових комунікацій. Безперечно, говорити багато про якість наукових комунікацій сьогодні не приходиться, тому що це річ абсолютно зрозуміла. А якість наукових комунікацій, безперечно, буде залежати від якості наукового видання. І в своїй доповіді я хотіла б звернути вашу увагу саме на якість інформаційно-комунікаційних засобів і їхній вплив на якість наукового видання. Що саме я розумію під інформаційно-комунікаційними засобами наукового видання? Інформаційно-комунікаційні засоби – це такі засоби, які забезпечують ефективне використання наукового тексту видання, внутрішні інформаційно-комунікаційні засоби, і ті засоби інформаційно-комунікаційні, які забезпечують конкретне місце конкретного наукового видання в системі наукових комунікацій. Що ж до цього відноситься? У нас сьогодні багато фахівців бібліотекарів, і думаю, буде для них буде абсолютно не новиною, і вони знають, що є проблема щодо внутрішніх інформаційно-комунікаційних засобів. Якщо говорити взагалі про видання, то серед неперіодичних видань наукових, і от, зокрема, монографія, ми всі знаємо, що існують такі елементи видання, як передмова, вступна стаття, бібліографічний апарат видання, примітки, додатки, якщо тільки певні допоміжні показчики. Якщо ці внутрішні засоби присутні в конкретному виданні, користування текстом видання буде набагато ефективніше. Щодо зовнішніх інформаційно-комунікаційних засобів, то до них ми можемо віднести вихідні відомості. І вже сьогодні дуже багато говорили, що неправильно оформлені бібліографічні посилання, неправильно оформлена анотація, невідповідна стандартам, неправильно оформлені пошукові індекси, індекси УДК і ББК. Все це впливає на якість наукової комунікації, на якість наукового видання. Таке наукове видання, в якому відсутні УДК і ББК, які дійсно відповідають даному виданню, воно не знайде свого читача, воно не знайде своє місце в системі наукових комунікацій. Проілюструвати я хочу вам результатами дослідження, яке було проведено у нас в Інституті управління та економіки освіти Національного педагогічного університету. Існує лабораторія інформаційно-аналітичного забезпечення. І проводили ми, я, до речі, ще викладаю курс «Наукові видання» у нас в педагогічному університеті, готують спеціалістів з видавничої справи і редагування. І зі студентами ми проводили таке дослідження, яке визначало правильність внутрішніх і зовнішніх інформаційно-комунікаційних засобів. Ми брали конкретні наукові видання і перевіряли, в першу чергу, перевіряли правильність цитувань і посилань на предмет того, взагалі, чи є така цитата в даному виданні, чи нема. От зацікавилися якість видання, безперечно, якість. Ми сьогодні говорили багато про наукометричні бази даних. Будемо знову говорити завтра про це. Питання дуже-дуже серйозне. Але тоді, коли ми почали аналізувати наукові видання, то середній відсоток правильності і відповідності
цитат і посилань складав 40%. Зі 100 посилань в монографіях 20-30 відповідали тому, що ні. Дуже багато в монографіях зустрічалося прізвище науковців, на яких посилалися. Особливо в авторефератах дисертацій. От як не нашу систему ватівську, як тут уже, що про неї доброго не говорили, але начебто все було все уніфіковано. З іншого боку, тоді, коли в авторефераті, особливо от в тій частині, де показують попередніх дослідників, іде перерахування прізвищ через кому, і відсутні самі посилання. От такі-то вчені, 20 вчених, да, але в посиланнях їх немає. Таке саме відбувається, до речі, таке саме відбувається і в наукових статтях. В наукових статтях дуже-дуже багато прізвищ, які згадуються, але не цитуються. То про які ж ми будемо говорити індекс цитування наших вчених, про яку взагалі повагу один до одного і про яку якісну комунікацію ми будемо говорити. Оце проблема сьогодні дуже і дуже стоїть гостро. Внутрішні інформаційно-комунікаційні засоби. Візьмемо, про все не буду говорити за браком часу. От брали ми показчики, монографії. На 200 монографій, в 4 монографіях існували показчики, іменний показчик, географічний показчик. А все це про що говорить? Говорить про те, що автор якісно або неякісно працює з текстом видання. Ну, якщо говорити про зовнішні інформаційно-комунікаційні засоби, то, на превеликий жаль, не витримує ніякої критики цей аспект. Тому що оформлення як неперіодичних видань, так і періодичних, при наявності державного стандарту, про його якість, там, відповідність можна дуже багато говорити. Ми сьогодні говоримо, і сьогодні дуже багато в науковій пресі сьогодні дуже багато піднімається питання про те, що не дотримуються видавничих стандартів, що наші стандарти не ідеальні. Але вже прийняті стандарти вихідних відомостей вже декілька років. Та давайте спробуємо привчити себе до дотримання цих стандартів. Відповідно, навіть до наших не зовсім таких якісних стандартів, навіть в них є дуже чіткі і конкретні вимоги до анотації в науковому виданні. Це має бути або розширена анотація, або короткий реферат. Знов-таки наші дослідження підтвердили те, що практично відсутнє. Анотація звучить так, що не зрозумієш, про що ж буде йти мова у виданні. А анотація і реферат, вони мають дати інформацію користувачу про те, доцільно звертатися до першого джерела чи недоцільно. Якість їх не зовсім не дуже висока і впливає безперечно як на якість видання, так і на якість наукових комунікацій. Це стосується сьогодні і електронних, як друкованих, так і електронних видань. Перевірка цитат електронних, навіть там, де є посилання, гіперпосилання, так само не спрацьовує. Сьогодні з електронними виданнями, виключно з електронними виданнями, з локальними електронними виданнями працювати дуже і дуже складно, тому що сьогодні не зовсім досконале програмне забезпечення, і сьогодні не так вже багато суто електронних видань, тобто тих видань, які не мають друкованого аналогу. Але це знов-таки проблема, тому що ці видання із-за того, що неправильно визначений класифікаційний індекс УДК і ББК, неправильно оформлена анотація, незмістовна анотація, анотація, яка не несе ніякого і не має ніякого інформаційного навантаження,
Все це, звісно, впливає, абсолютно впливає на якість наукових комунікацій. Що, які ж проблеми, кого, до речі, зацікавлять ці дослідження, будь ласка, я вам представлю матеріали дослідження нашої лабораторії на предмет того, в яких журналах більше зустрічається цитат правдивих, в яких менше. Будь ласка, я розкажу, але ж тут сьогодні, можливо, час не буду витрачати. Я хочу винести на ваш розсуд питання вирішення цих проблем. Питання, як же все ж таки можна вирішити цю проблему. А цю проблему вирішити дійсно можна. Ну, по-перше, нам необхідно сьогодні для наукових видань визначення державних стандартів, прийняття державних стандартів, які б відповідали вимогам, які сьогодні висувають як наукометричні бази даних, так і взагалі наукова комунікація. Необхідно прийняття державних стандартів. Але ви знаєте, коли ми говоримо про прийняття державних стандартів, якось, я так, знаєте, ну, просто воно закінчується тим, що ми обговорили і все. Я б пропонувала, можливо, в рішення нашої конференції внести пропозицію щодо створення робочої групи, щоб ми могли запропонувати, і сьогодні наша нова система стандартизації, прийнятий закон новий про стандартизацію, ми можемо вносити свої пропозиції, проєкт стандарту. Я так думаю, що можна було б нам об'єднатися і зайнятися цією проблемою. Крім нас, цю проблему ніхто не вирішить. Особливо сьогодні, коли ми зібралися такою громадою. Гармонізування стандартів. Але